І так, сьогодні в нас чудова гостя, членкиня відділення Асоціації правників України, членкиня відділення в Одеській області, адвокатка, сертифікована сімейна медіаторка, членкиня правління Одеської обласної групи медіації та експертка громадської організації «Громадський центр правосуддя Одеської області». Сьогодні тема, з якою ми запросили пані Олену виступити для нас, називається «Визначення місця проживання проти підтвердження місця проживання дитини». Це є дуже така актуальна тема, і гадаю, в нас сьогодні буде багато питань, багато приводів для дискусії. Сподіваюсь, що в нас вийде плідна дискусія. І, будь ласка, пані Олена, я запрошую вас. Дякую, колеги, доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Як Світлана сказала, я є адвокатом, і я є сімейним адвокатом, я є сімейним медіатором, і тому категорія справ щодо сімейних спорів – це моя найулюбленіша категорія справ. Зокрема, категорія про визначення місця проживання дитини, вона також, незважаючи на певні удосконалення, на певні якісь новели з цього приводу, вона досі є трошечки складною для правозастосування. Я маю деякі думки з цього приводу, маю деякі напрацювання. В кінці, якщо буде комусь цікаво, можете написати мені, я вам скину ті судові рішення, які я досліджувала, і з яких я, власне кажучи, робила свій опит, крім власного опиту, досвіду в цій категорії справ. То перелік цих рішень за запитом буду надавати залюбки. Я пропоную розглянути питання визначення місця проживання дитини в ракурсі двох аспектів. Перший аспект – це тоді, коли між сторонами, між батьками існує спір про визначення місця проживання дитини. Інший аспект – і це та категорія справ, коли спору не існує, але ж незважаючи на той факт, що це, скажімо так, позитивний шлях вирішення таких спорів, вона також є досить спірною, неоднозначною та не до кінця врегульованою як чинним законодавством, так і судовою практикою. Почнемо з визначення місця проживання дитини в разі, якщо між батьками існує спір. Після кожного блоку питань, які я буду озвучувати, надавати вам, якщо у вас виникають запитання, чи у вас є власний досвід, власна думка з цього приводу, будь ласка, пишіть в чат, будемо обговорювати, оскільки ця тема дискусійна і незважаючи на рішення ЄСПЧ і змінену судову практику на сьогоднішній день досі тривають дискусії щодо цих справ. Так. Почнемо з визначення місця проживання дитини в разі наявності спору між батьками. Як відомо, і це закріплено з Цивільним кодексом України, статтею 29, місце проживання фізичної особи, тобто малолітньої дитини, яка не досягла 10 років, є місце проживання її батьків або одного з них, з ким вона проживає. При визначенні питань про визначення місця проживання застосовується на рівні з національним законодавством чинні міжнародні договори згодом на обов'язковість застосування, яких надано Верховною Радою. Це закріплено в Конституції України, ні для кого це не новина.
І одним із основних чинників, який має враховуватись при вирішенні питання з визначенням місця проживання дитини, є безпосередньо і перш за все конвенція про права дитини 89-го року, яка була ратифікована Україною в 91-му році. І в частині в статті 3 якої зазначено, що у всіх діях державних органів, які займаються питанням дітей, першочергова увага приділяється як найкращому забезпеченню інтересів дітей. Ця конвенція, як відомо, стала частиною національного законодавства. І під час вирішення справ про місце і питань про місце проживання дітей з одним із батьків першочергова увага приділяється саме як найкращому забезпеченню інтересів дітей. При вирішенні питань про місце проживання дітей не тільки і не стільки необхідно керуватися саме конвенцією про та очікувати. Коли ЄСПЧ нам нагадає, що ми десь щось не так робимо, чи не таким чином застосовуємо наше національне законодавство. Смисл в тому, що при застосуванні законодавства як національного, так і європейського необхідно керуватися і свідомо застосовувати, перш за все, наше національне законодавство, яке також закріплює ці принципи, принцип найкращих інтересів дітей. Так, стаття 7 Сімейного кодексу ще в 2002 року містила зауваження, що регулювання сімейних відносин має здійснюватись з максимально можливим урахуванням інтересів дитини. Стаття 171 Сімейного кодексу також містить положення про те, що дитина має право на те, щоб бути вислуханою батьками з приводу питань про вирішення місця проживання, її місця проживання. І суди мають право, суди повинні враховувати саме інтереси дитини. Законом України 2016 року були внесені зміни до Закону України про охорону дитинства, де також зазначено, що забезпечення на кращих інтересів є пріоритеті. Стаття 1 Закону про охорону дитинства розкриває цей принцип, що вкладається в сенс цього забезпечення на кращих інтересів дитини. Також пунктом 24 постанови Пленуму Верховного суду України ще 98-го року також зауважували, що при вирішенні справ щодо визначення місця проживання дитини суди повинні керуватися перш за все інтересами дітей. Чому я так довго розповідаю про ті законодавчі закріплення, які вам, напевно, відомі? Тому що, незважаючи на той факт, що ці моменти були закріплені і в національному законодавстві, вони не знайшли своє підтвердження і не знайшли своє застосування у рішеннях вищих органів судової влади. Лише в 2017 році, згідно інформаційного листа щодо окремих питань судової практики у справах про визначення місця проживання, було зауважено, що судам з метою уникнення порушень прав необхідно керуватися статтею 51 Конституції, яка гарантує кожному з подружжя рівні права та обов'язки у шлюбі та сім'ї і відповідно щодо визначення місця проживання. При прийнятті підготуванні цього інформаційного листа, на мій погляд, суд дещо неповно розкрив тему суті рішення ЄСПЧ, оскільки там містилось, перш за все, суд повинен враховувати ще найкращі інтереси дитини, а не тільки і не стільки рівність батьків щодо прав і обов'язків відповідно дитини. Але я так предполагаю, що суди на той час ще не були готові і досі не всі готові до якихось інших
скажімо так, правозастосувань цього питання. Незважаючи на це узгоджується з практикою СПЧ, який неодноразово наголошує, що батьки мають такі рівні права у спорах про опіку над дітьми, і жодні презумпції щодо матері або батька не можуть братись до уваги. Разом з тим необхідно пам'ятати, що в спорах цієї категорії батьки не повинні захищати та доказувати тільки свої порушені права, вони перш за все повинні керуватися і захищати, виступати представниками інтересів своїх дітей, відповідно до яких йде спор про визначення місця проживання цієї дитини. Так, непоодинокі випадки, коли і в моїй практиці теж, я вважаю, що і в вашій практиці теж було. Були такі випадки, коли батьки, подаючи позови про визначення місця проживання дитини з одним із них, перш за все відстоюють свої інтереси щодо того, з ким відповідно дитина має проживати. І інтереси дитини залишаються десь там поза колом взагалі інтересів, які повинен розглянути суд в даній категорії справ. Зазначене рішення СПЧ 17-го року в справі МС проти України, воно є досить, скажімо так, воно, скажімо, розставило якісь точки над «і», але чи дослухались до цього наші суди, це вже справа інша. З цього приводу мені дуже сподобалась думка судді Павло Пархоменка, який, проаналізувавши це рішення, визначив, що воно, я з його думкою дуже погоджуюсь, що це рішення дуже важливо було. І важливість його полягає в тому, що, по-перше, воно стосується актуальних питань щодо захисту сімейних прав, особливо прав дитини, які досить поширеними в українських реаліях. По-друге, це рішення внесено саме проти України з відображенням сучасних проблем правозастосування і стосується обставин, які відбувались не в далекому минулому, продовжують існувати на сьогодення. І, по-третє, рішення Європейського суду є досить свіжим. Ну, на сьогоднішній день воно вже не досить свіже, але ж, тим не менш, воно дуже мало вагомий внесок і відображає погляди та бачення щодо захисту прав людини, які відповідають умовам сьогодення. Разом з тим слід зауважити, що наші суди були не зовсім готові про таке застосування, та про що свідчила і досі свідчить відповідна практика Вищого спеціалізованого суду, Верховного суду. Якщо в реєстрі рішень суду забити за ознаками місцевого проживання дитини, то ми побачимо багато рішень, які стосувалися визначення місця проживання, і рішення з цього приводу приймалися як на користь матері, керуючись презумпцією на користь матері, так і на користь в тому числі і батька, керуючись інтересами дитини. Я не хочу сказати, що при вирішенні питання, коли дитина залишається проживати разом з батьком, це цілком відповідає визначенню інтересів дитини. Тут за ознакою батько це чи мати не можна казати, де враховані інтереси. В кожному окремому випадку треба дивитися широко і враховувати конкретні обставини справи і, відповідно, вирішувати справу неформально. Як зазначив Павло Пархоменко, цей суддя, про якого я кажу, він зауважив, що це рішення не належить до розгляду хрестоматийних або не є вираженням кардинально нової позиції Європейського суду. Вона демонструє послідовні підходи, вироблені судом з питань
захисту конвенції сімейного життя. Проте в описаному рішенні зрозумілою мовою наголошено на проблему на проблемах, які існують в нашій державі, що, на нашу думку, повинно стати підґрунтям для їх вирішення та змінити свідомість правозастосування. Саме про свідомість правозастосування йдеться, і це дуже влучне зауваження, оскільки наявність того чи іншого рішення це не означає, що кожен суд в окремій справі буде свідомо це застосовувати. Якщо про це свідчить, що, власне кажучи, існуюча багата практика з порушенням цих принципів. Також з цього приводу була окрема думка Карло Ранзоні від Ліхтенштейну, який зазначив, що досить вдало охарактеризував ситуацію, що притаманно українській судовій практиці, та підкреслив, що в цьому випадку національні суди, схоже, розробили методологію, засновану на принципі, який тягне за собою презумпцію на користь матері в справах про визначення місця проживання дітей. І як нам відомо, то така практика існувала, і вона існує, і дійсно цей принцип був запроваджений в нашій судовій системі. Єдиним виключенням з цього приводу було тоді, коли суди знаходили виняткові обставини, коли дітей відбирали від матері і визначали місце проживання дитини з батьком. Ці виняткові обставини ми також з практики знаємо, які це виняткові обставини. Якщо мати зловживає алкогольними наркотичними засобами, є психічно неустойчива чи має якісь психічні захворювання та веде антисоціальний спосіб життя, то це шлях до того, щоб вважати ці обставини винятковими і визначати місце проживання з батьком. Інші інтереси дитини, де краще дитині саме буде проживати, судом не враховувалися. Нічого нового, власне кажучи, з тим рішенням ЄСПЧ для нашої країни не зазначив, але ж він зауважив про те, що ми йшли декілька іншим шляхом, оскільки при прийнятті рішення про визначення місця проживання дитини з матір'ю, тобто застосовуючи принцип на користь матері, суди виходили з декларації про права дитини. Причому в кожному, скажімо так, певно кажучи, у кожному рішенні, навіть не у кожному другому рішенні, у кожному рішенні суди робили посилання на те, що вони враховують інтереси дитини, що це рішення на користь саме інтересів дитини, посилались на конвенцію про права дитини, де зазначено, що повинні враховуватись найкращі інтереси дитини. Ну, при цьому застосовували декларацію про права, декларацію, де, власне кажучи, також був закріплений принцип і закріплений досі принцип про найкращі інтереси дитини, але ж чомусь застосовувалась не саме ця норма, а норма про те, що в крайніх випадках можна відбирати і розлучати дитину з мамою. Тому, враховуючи саме декларацію, у більшій кількості судових рішень значиться, що дитина має проживати з мамою. Незважаючи на той факт, що ця конвенція 91-го року, вона існує, вона є чинною в Україні з 91-го року, вона знайшла своє відображення в Сімейному кодексі, де записано, що в статті 7, що дитина має бути забезпечена можливістю здійснення її прав, встановлених в тому числі конвенцією про права дитини. А в статті 2 закону України про охорону дитинства, де також передбачається, що законодавство про охорону дитинства ґрунтується в тому числі на конвенції ООН.
В постанові Верховної Ради про концепцію державної сімейної політики від 19.09.99 року за номером 1063 також зазначено, що вона ґрунтується в тому числі на конвенції. І, незважаючи на ці безлічні посилання в законодавстві національному на конвенцію, тим не менш, незрозуміло з яких підстав, суди при вирішенні питання щодо визначення місця проживання дитини застосовують саме декларацію. Радує той факт, що останнім часом судова практика завдяки і рішенню ЄСПЧ пішла декілька іншим шляхом і розвернулася в сторону рівності прав та обов'язків батьків стосовно дитини і забезпечення найкращих інтересів дитини. Цього права приводу також є свіжа судова практика, де зазначені, де розглядались такі питання. Смішно було мені, чесно кажучи, що крім рівності, коли суди застосовували принцип забезпечення найкращих інтересів від дитини, існує таке одне рішення про рівність, яке чітко виходить з принципу рівності прав і обов'язків батьків стосовно дитини, де дітей розділили між батьком і матір'ю, сина залишили проживати з батьком, а дочку залишили проживати з матір'ю. Ця справа, ну, на мій погляд, там іншого варіанту, можливо, не було. Там це київська справа, і в описовій частині зазначається, що батьки мають, скажімо так, дуже впливові батьки, і тому вони таким чином якось поділили дітей, мабуть, з огляду того, що діти також висловили свою думку з цього приводу на користь такого розподілу. Таким чином, як вбачається, існує певна категорія справ, де місце проживання дітей є досить спірним між батьками, де дійсно батьки вирішують між собою, з ким буде проживати дитина, застосовують всі для цього засоби. Подекуди пам'ятають про інтереси дітей, інколи забувають про інтереси дітей, але ж суд повинен пам'ятати про це, і органи піклування також повинен пам'ятати саме про інтереси дітей, а не про інтереси батьків. Всі справи закінчуються відповідно рішенням суду про визначене місце проживання дитини. Є інша категорія справ, де спору про місце визначення дитини, місце проживання дитини не існує. Ці категорії справ, незважаючи на певний позитивний настрій батьків щодо визначення місця проживання дітей і де вони змогли домовитись між собою, з ким будуть проживати діти, воно також має, ця категорія справ має певні труднощі і складнощі. Частина з цих категорій, з цієї категорії, це та категорія, коли при розірванні шлюбу рішенням суду про розірвання шлюбу встановлюється місце проживання дитини разом з матір'ю. І мати також має в якості підтвердження місця проживання дитини разом з собою певне рішення суду. А інша категорія з безспірних, так скажімо, спорів – це та категорія, де сторони домовились між собою про той факт, що дитина буде проживати з тим чи іншим батьком, що саме передбачено статтею 168 Сімейного кодексу, де зазначено, що місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків.
Тобто батьки домовились між собою усно, письмово, чи завірили нотаріально якийсь договір з цього приводу. Це добровільний порядок виконання цієї норми, і вони, ця категорія справ вважається безспірною. Але в даному випадку саме рішення суду сторона не має. Ще такого важливого в наявності рішення суду для особи, з якою проживає дитина. Як нам відомо, рішення суду, яке підтверджує місце проживання дитини, яке визначає, вірніше, місце проживання дитини, воно надає певні привілеї матері чи батькові, тобто тому батьку, з яким проживає дитина. Перш за все, при наявності такого рішення, в разі, якщо іншим батьком, з яким дитина не проживає самочинно без згоди того батька, з яким дитина проживає, на підставі закону, це, власне кажучи, єдине упоминання про те, що дитина проживає на підставі закону, або рішення суду вчиняє дії щодо зміни її місця проживання. Так ось, коли дитина проживає на підставі закону, то той батько, з яким проживала дитина, не має повного спектру способів захисту свого порушеного права, оскільки існує також судова практика з цього приводу, що визначається судами, що заявлені позовні вимоги про відібрання дитини причасними, оскільки не існує рішення суду про визначення місця проживання дитини. Тобто, якщо б рішення суду про місце проживання дитини існувало, то відповідно суд може постановити рішення про відібрання. Якщо такого рішення немає, то відповідно позовні вимоги про відібрання, вони є причасними, і тоді перш за все необхідно розглядати саме позовні вимоги спочатку про визначення місця проживання, незважаючи на той факт, що за законом вона нібито проживала з тим батьком, від якого дитину викрали чи змінили місце проживання. Тобто в цьому випадку рішення суду є на користь. Крім того, рішення суду, і це стало певним бумом в прийнятті рішень суду, коли нібито не існують спірних питань щодо того, з ким проживає дитина. Це його юридичні наслідки, а саме де це рішення суду може бути застосовано тим батьком, з яким дитина проживає. На підставі при наявності рішення про визначення місця проживання особа, з якою проживає дитина, може змінити місце реєстрації дитини без письмової згоди другого з батьків. Ця зміна була внесена в травні 2020 року в пункт 18 постанови Кабінету міністрів України за номером 207 про затвердження правил реєстрації місця проживання та порядку передачі органами реєстрації інформації до Єдиного державного демографічного реєстру доповнено. Оце саме оцим новим пунктом, де зазначено, що в разі, якщо мати чи батько, з яким проживає дитина, може самостійно змінити місце реєстрації, зареєструвати чи зняти з місця реєстрації дитину в разі наявності саме рішення суду про визначення місця проживання. Також рішення про місце проживання дитини має бути і може бути в нагоді батькам, з якими діти проживають, для самостійного вирішування питання щодо виїзду за кордон до
Срок до місяця, і срок до місяця та більше в певних підстав, які зазначені в частині 5 статті 157 Сімейного кодексу, а саме наявність заборгованості зі сплати аліментів. Там дві підстави: наявність заборгованість аліментів 4 місяці і 3 місяці при певних обставинах. Хто може застосовувати це рішення суду для реалізації цього права на самостійне вирішення питання для виїзду за кордон без згоди іншого батька? Це той саме батько, з ким за рішенням суду визначено місце проживання дитини. Виключення з цього переліку складає, і це зазначено також в 157 статті Сімейного кодексу, що крім того з батьків, до якого застосовуються заходи примусового виконання рішення про встановлення побачення з дитиною та про усунення перешкод у побаченні з дитиною. Ці застереження, вони існують, але ж ці застереження існують в зазначеній статті. Крім того, саме власне кажучи, що наявність проживання дитини за законом з одним з батьків не передбачає наявності можливості цим батьком самостійно вирішувати питання щодо виїзду за кордон. Тобто, вирішуючи це питання, плануючи подорож, батько, з яким проживає дитина, має мати таке рішення суду, в якому визначено місце проживання дитини. Маючи таке рішення, між тим батько, який виїжджає за кордон, повинен, якщо він знає адресу іншого батька, попередити його листом і рекомендованим листом про мету поїздки, країну поїздки і коли він повертається. Також з цього приводу немає жодної відповідальності за невиконання цього припису, але ж в сукупності при розгляді, можливо, якихось інших рішень, вони можуть бути застосовані як певне зловживання своїми батьківськими правами іншого батька. Для вирішення одноособового вирішення питання щодо виїзду за кордон без згоди іншого з батьків існує ще одна можливість, а саме, крім рішення суду, сторона може мати висновок органу опіки та піклування про підтвердження місця проживання. Тобто, Сімейним кодексом статтею 157 закріплено право особи, з якою проживає дитина, виїхати за кордон з цією дитиною при наявності двох документів: рішення суду про визначення місця проживання і висновку органу опіки та піклування, які підтверджує місце проживання дитини. На мій погляд, тут існують певні неточності, може я помиляюсь, але ж тим не менш, в Сімейному кодексі зазначено, що сторона має мати висновок органу опіки та піклування, тоді як порядком
порядком провадження. Порядком провадження органами опіки та піклування з цієї категорії справ, що затверджені постановою Кабінету Міністрів, зазначено, що висновок органу опіки та піклування є лише первим документом, який готує орган опіки та піклування, але кінцевим рішенням, який підтверджує місце проживання дитини, є саме рішення або розпорядження відповідної ради як органу опіки та піклування. Тобто, чи висновок за вимогами сімейного кодексу, а за процедурою надання документу, це не висновок, а висновок, який затверджений відповідним розпорядженням. Непоодинокі випадки в моїй практиці саме були з цього приводу, що особа, яка звертається, саме мати, з якою проживає дитина, звертається до органу опіки та піклування з питанням чи з заявою про визначення місця проживання чи про підтвердження місця проживання для того, щоб поїхати за кордон. Тобто вона має певні обмеження, і цей висновок потрібен і використовується лише в випадках виїзду дитини за кордон. Тоді як рішення суду стосовується більш ширше, а саме для зняття з реєстрації, для захисту своїх прав в разі зміни місця проживання дитини і також для виїзду за кордон. Скажіть, будь ласка, я вам наговорила досить багато з цього приводу. Чи були у вас такі випадки, коли мати зверталась до органу піклування районної адміністрації для того, щоб отримати висновок про можливість виїзду за кордон без згоди батька? Чи були такі випадки і чим вони закінчувались, тому що в мене такі випадки були і в мене є також свій досвід, але перш за все хотілося почути вашу думку з цього приводу. Хто сміливий? Сміливих немає. Добре, може хтось скаже тоді, з якою самою заявою при відсутності спору між батьками було б доречно звернутися матері до органу опіки піклування, коли вона хоче виїхати за кордон і вирішувати це питання самостійно. Це може бути заява, наприклад, про визначення місця проживання, про підтвердження місця проживання, про надання згоди на виїзд дитини без згоди батька. Як, на вашу думку, з якою саме заявою повинна звернутися мати до органу опіки та піклування? Сміливих також немає. Мабуть, у когось є якісь питання з того, тої частини, яку я доповіла. Пані Олено, давайте я задам перше запитання. Тут є. Чи вже є? Є запитання. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо є рішення суду про розірвання шлюбу, яким дитину залишено проживати з матір'ю, при цьому питання визначення місця проживання не вирішувалось. Чи буде таке рішення підставити від батька?
залишили проживати разом з матір'ю, але в резолютивній частині не визначилось, не було прописано, щоб визначити місце проживання дитини разом з матір'ю. Якщо такого сенсу рішення, то, на мою думку, зазначено, що створено було. Добре, це дуже, ну, на мій погляд, це от та сама, дякую за запитання, це та сама прогалина, яку наше законодавство повинно виправити, і я сподіваюся, що виправить. І наприкінці я приготувала вишинку на торті, скажімо так, де це питання намагаються вирішити. До цього повернусь пізніше. Ну, сам насправді, якщо в резолютивній частині рішення не визначено саме фразою, що місце проживання дитини визначити з матір'ю, то відповідно у матері виникає це право за законом, і при відсутності відповідного рішення вона позбавлена права на захист свого, ну, позбавлена можливості, певної можливості відібрати дитину. Вона має захищати тоді дитину і свої права і права дитини, подаючи позов про визначення місця проживання, якщо вже така ситуація склалася, що дитину було відібрано. Надіюсь, що я відповіла вам на запитання. Так, пані Світлана, у вас було питання. Ну, в мене там, я вже записала декілька запитань. Перше запитання, воно таке. Якщо от формально не існує між матір'ю та батьком дитини, не існує спору, так? Але ж все ж таки, яким саме документом можна підтвердити місце проживання дитини разом з матір'ю? Дякую за запитання. Дійсно, ну, це досить поширена категорія справ, чому я задавала питання колегам в разі, якщо не буде визначено місце проживання дитини з матір'ю рішенням суду чи висновком органу опіки та піклування, то відповідно, вона позбавлена певних можливостей щодо реалізації повного спектру захисту прав себе і дитини. Крім рішення суду, висновку, іншого документу не існує і не може бути. Це також я в кінці, уже завершуючи, це можливо порадує якоюсь новиною, а можливо ця новина не реалізується, а якщо вже почався рух в цьому напрямку, то я вважаю, що воне таке знайде своє закріплення. На самому ділі складається така ситуація, що дійсно в більшій часті не існує спору між батьками. Ну, тут є дві сторони цього питання. Не існує спору тоді, коли батьки розуміють інтереси дитини, спілкуються з цього приводу і вирішують це мирно. А інша категорія справ, коли батьки не вирішують мирно ці питання на людях, а саме в органах опіки та піклування та в суді, кажуть, що у нас спору немає і відповідно рішення з цього приводу приймати, ну, немає підстав для задоволення позову, оскільки немає порушеного права, а саме я не заперечую, щоб дитина проживала з матір'ю. Але ж, ну, наприклад, у мене недавно була клієнтка, яка має на меті виїжджати з дитиною за кордон, вона планує це заздалегідь. Але вона знає, що її батько дитини знаходиться в іншому місці, вони не спілкуються, комунікація в них втрачена.
І більш того, він іноді, коли це дозволяв загальний стан, працював за кордоном. Тому під час, коли вона запланувала собі подорож з дитиною, вона не може отримати від батька погодження на виїзд, оскільки його або немає в Україні, або вона його розшукує, або він там, не знаю, щось придумує, щоб не надавати цей доступ. Разом з тим, при визначенні місця проживання, він з'являється до органу піклування та каже, що а підстав немає, я не заперечу проти того, що дитина проживає з матір'ю. Більш того, дитина зареєстрована з матір'ю, взагалі немає підстав для задоволення позову, для порушення цього питання немає підстав. Але ж і з іншого боку практика, а саме, коли на консультації приходять мами, які мають на руках висновки органів опіки та піклування, які також відмовляють у підтвердженні місця проживання дитини з тих підстав, що спору не існує. Ну, взагалі його не існує. Тому, відповідно, є відмова від задоволення даного звернення. Тоді, що робити батькам, які добросовісно виконують свої обов'язки відносно дитини, і існують інші батьки, які не завжди добросовісно виконують свої обов'язки щодо дитини, не завжди надають згоду на виїзд дитини за кордон, не завжди надають згоду на перереєстрацію місця проживання дитини, тому що він так не хоче. Ну і все. Ну, як кажучи, тут далеко ходити не треба, він просто не хоче цього робити і все. І чи хоче, щоб його попросили, чи хоче за це не платити аліменти, чи ще щось таке хоче, що не корелюється з правами та інтересами безпосередньо дитини. І на мій погляд, така категорія справ є безспірною, і суди, незважаючи на той факт, що спору нібито не існує, але ж реалізувати всі права мама не може, то він якби і існує. Вишенька на торті, я, як кажучи, довго думала і з цього приводу, і думала, а як би побудувати судову практику таким чином, щоб суди все ж таки задовольняли позови про визначення місця проживання дитини, для того, щоб мати мала собі на руках певний документ, відповідно до якого вона може реалізовувати свої права і права дитини, захищати права дитини, інтереси дитини, в частності виїзду за кордон, в частності там будь-які інші. І як з'явилось, я перелистувала сайт Верховної Ради і побачила, що ще в прошлому році, в грудні місяці, був внесений законопроект про внесення змін. Якщо комусь щось відомо з цього приводу, будь ласка, також надайте свою зворотній зв'язок, оскільки я знаю тільки про те, що такий законопроект був, що він включений до сьогоднішньої в повістки дня цієї ради, і, можливо, ці зміни будуть прийняті. Про що я кажу, це законопроект за номером 4154 від 25.09.2020 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо визначення місця проживання дитини у безспірному порядку. Тобто все нове, не нове. І до нас придумали, як з цим боротися і що з цим робити. Цей законопроект включено до порядку денного 1164-9 від 02.02.21 постанови Ради України про порядок Верховної Ради України про порядок денний 5-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання.
Саме у пояснювальній записці зазначається, що наявне законодавче регулювання не охоплює всіх випадків сімейних правових відносин, що склалися між батьками та дітьми. Сімейним кодексом України врегульовано процедуру визначення місця проживання дитини державними органами, зокрема судами, лише в разі наявності спору між батьками. Офіційної процедури визначення місця проживання дитини в разі відсутності спору залученням органів державного апарату не існує. І таким чином автори вважають з цього законопроекту, що діти, і я погоджуюсь з цим, і я думаю, що багато хто з адвокатів погодиться з цим, що діти, чиє місце проживання визначене за згодою батьків, тобто тоді то в тих випадках, коли батьки між собою договорили, що там дитина буде проживати з тобою чи з тобою, це в випадках, зокрема, коли за замовчуванням дитина залишилась з мамою, так вона і вважається, що вона визначена проживати з матір'ю. Що такі батьки позбавлені ряду привілеїв, які мають діти, чиє місце проживання визначене судом. Зокрема, наприклад, це стосується можливості виїзду за межі України без згоди того із батьків, хто проживає окремо. Ну і як вже казала, що передбачено 157 статті Сімейного кодексу, як і крім того, як я вже казала про можливість перереєстрації місця проживання дитини і про захист прав дитини в разі самовільне змінення місця проживання дитини. Цим законом пропонується, цим проєктом закону пропонується розширити перелік справ, що розглядається судами в порядку окремого провадження, доповнити його справами про визначення місця проживання в безспірному порядку. Лише окреме провадження, тоді це, як я розумію, повинно бути не про визначення місця проживання, постановлення факту місця проживання, щось таке, якщо це окреме провадження повинно бути, але, ну, можливо, будуть внесені відповідні зміни і в подальшому цивільно-процесуальний кодекс, і відповідно в ті профільні постанови Кабінету міністрів, які регулюють ті чи інші питання, ну, стосовно і реєстрації місця проживання, і такі інші. Передбачити можливість в разі відсутності спору між батьками про місце проживання дитини звернутися до суду в порядку окремого провадження і спільною заявою. Власне кажучи, це було б досить здорово, оскільки, як, скажімо так, показує практика, при розірванні шлюбу сторони при згоді на розірванні шлюбу можуть також надати до суду спільну заяву про розірвання шлюбу, і там існує певні скорочений строк розгляду цієї справи і зменшений судовий збір, і відповідно, ну, вирішується багато питань швидко і добре. Але ж, незважаючи на те, що це право, ну, крім того, існує про звернення з спільної заяви до суду про розірвання шлюбу з 2004 року, з моменту кодексів, які закріплюють це право, не всі суди керуються цими нормами, і навіть років 5 назад не всі суди про це знали, відповідно кажучи. Ну, таке теж було. Пані Олено, а як буде зручніше? Я бачу в чаті ще одне запитання від учасника. Ви самі читаєте, чи потім, чи зараз? Так, давайте я ще щось перечитаю. Доброго дня. Питання, як бути, якщо дитина хоче проживати з батьком, однак це шкодить її інтересам. Батько часто вживає наркотичні речовини, не доведено все на ній не було, має проблеми із законом, плані всі вже закриті. Дякую. Чи доцільно звертатись до органів опіки щодо визначення проживання, якщо в суді і звільняють якось деяких осіб. Якщо ви вже звернулись до суду, то відповідно суд свою ухвалу зобов'яже орган опіки надати відповідний висновок
щодо доцільності проживання дитини з батьком чи з матір'ю. Тобто в разі існування справи в суді немає необхідності звертатися окремо до органу піклування. Вас так туди скерують і вам там нададуть список документів, які необхідно надати, і відповідно на засіданні органу опіки та піклування буде прийнятий відповідний висновок, який буде розглядатись в подальшому суді. Дитина хоче проживати з батьком, скільки років дитині, це по-перше, і є така, скажімо так, законодавча закріплена 10 років. Вона може виставити свою, вона не може ще приймати самостійного рішення, з ким вона хоче проживати, щоб, власне кажучи, самостійно це питання вирішити, але з 10 років суд може і повинен прислуховуватись до думки дитини. Але ж, незважаючи на той факт, що дитині 10 років і вона може виставити свою думку з приводу, з ким вона хоче проживати, то суд може лише вислухати і прийняти до уваги той факт, що дитина вирішила проживати з батьком. Але при цьому суд повинен дослідити всі обставини справи, в тому числі і, власне кажучи, обставини, що стосуються батька. Якщо ви кажете, що він зловживає і має проблеми з законом, то ці всі питання досліджуються і органом опіки та піклування, і судом, і всі ці докази будуть судом розцінені в совокупності, тому лише одне бажання дитини, які є 10 років проживати з батьком, воно не буде, скажімо, підставою для задоволення такого позову на користь батька. Тут суд повинен враховувати всі обставини цієї справи. Тому в інтересах дитини необхідно доказувати саме про інтереси дитини, де йому буде краще проживати з дитиною, чи з матком, чи з батьком. Тобто то саме не про ваші інтереси, які порушаться мати чи батька, при тому, що тут визначить місце проживання з тим чи іншим, а саме про дитячі інтереси, про, як це закріплено в конвенції, про найкращі інтереси дитини, суд повинен керуватися саме цим принципом. Якщо не так. Добре. Так. Пані Олено, а чи можете ви надати рекомендацію, тому що мені здається, ну це таке дуже часте питання, яке виникає, все ж таки ви розпочали говорити там про коли матері потрібно виїхати за кордон, куди потрібно звертатися для того, щоб отримати необхідний дозвіл і з якою саме заявою, щоб виїхати з дитиною за кордон. Дякую, пані Світлана, що ви слідкуєте за темою. Дивіться, дійсно кажучи, ну, власне кажучи, що для того, щоб виїхати матері за кордон без згоди іншого батька, тобто, власне, самостійно вирішив це питання, вона має мати два документи. Один з них – це рішення суду про визначення місця проживання дитини з нею. Якщо такого рішення немає, а є інше висновок органу піклування, то вона може виїхати або про підтвердження місця проживання, або з одним, або з іншим рішенням державного органу. Так передбачає законодавство. Як отримати рішення суду про визначення місця проживання, це ми вже з'ясували, це позовна заява про визначення місця проживання, якщо будуть відповідні зміни, я так хотіла би дуже, щоб вони дійсно відбулися, і це покращить життя всім,
Я ось бачу, коментар з'явився від учасника по питанню, пов'язаному саме з закріпленням місця проживання дитини. А у колеги була практика. Да, я бачу питання, зараз я розкажу про вашу відповідь на ваше питання і повернуся до цього питання. Власне кажучи, відповідно до цих вимог Сімейного кодексу матері, ну, я кажу матері, оскільки це в більшій часті стосується таких спорів щодо невизначення документального проживання дитини саме з матір'ю. Оскільки коли батько хоче визначити місце проживання з собою, то воно, як правило, визначається рішенням суду, оскільки там явно існує спір і таке інше. Якщо мати хоче використовувати цей документ в широкому сенсі слова і використовувати його як для первічних мною можливостей, то вона має мати рішення суду. Якщо їй достатньо документу, щоб виїжджати за кордон без згоди іншого батька, іншого батька, який не проживає з ними, то вона може звернутися до органу опіки-піклування з заявою про підтвердження місця проживання. Вона має обмежувальні моменти щодо способу застосування, тобто де її можна застосовувати, так і дію в часі. Якщо рішення суду діє безстрочно, то рішення органу піклування про підтвердження місця проживання діє один рік. І ну, ще був і є, він досі залишається єдиний, колись був єдиний, зараз вже не єдиний спосіб, це рішення суду про дозвіл на виїзд за кордон без згоди батька. Ну, воно також є точечним, воно є, приймається тоді, коли мати надає документи, куди вона їде, коли вона повертається, і ну, має разовий характер, скажімо так. І не бачу переваг цього вирішення справи таким чином, оскільки це досить тривалий момент, і як би не хотілося за місяць, за 10 днів рішення суду ти не отримаєш, а поїздки, як правило, плануються ну, не за півроку, а там, за місяць, і ну, якби страдають інтереси дитини в цьому випадку, оскільки мати не може отримати у відповідний срок рішення суду про дозвіл на виїзд дитини за кордон. Тому законодавець пішов іншим шляхом, нібито покращив життя для батьків, з якими проживають діти, надавши їм можливість звернутися до органу опіки піклування з відповідною заявою. Це врегульовано постановою, туди також, до якої також були внесені відповідні зміни в 2020 році. Де встановлений перелік документів, які необхідно надати для вирішення цього питання. Ці документи надаються, орган опіки-піклування розглядає це питання з приводу розгляду цього питання він готує висновок про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду і готовить один з таких проєктів рішень чи розпорядження ради про затвердження висновку відповідної служби у справах дітей про підтвердження місця проживання та про відмову. Підстави для відмови також зазначені в значному порядку, немає сенсу їх перелічувати. Хотілося б звернути увагу на той факт, що це рішення, воно діє один рік з моменту набрання їм чинності. Тобто, після того, як це рішення прийнято відповідним органом опіки та піклування, вони повинні повідомити про це іншого батька, стосовно якого прийнято таке рішення. Якщо протягом 10 днів він його не оскаржить, а як правило, якщо там вже ну,
такий замовчений спір, то він його буде оскаржувати. То вона набирає законної сили і можна, їм можна користуватися протягом року. Скажімо, я надаю перевагу все ж таки, це така полуміра, яка не досить вдало реалізована, на мій погляд, і я надаю все ж таки перевагу наявності рішення суду про визначення місця проживання дитини, незважаючи на те, що є спір, немає спору, якщо він не існує, і дай Бог, будуть внесені відповідні зміни, то це буде в спрощеному, в окремому провадженні проводитись, можливо, можливо, в позовному, з певними, в певні сроки. Не знаю, як це, ну, на самом ділі реалізується, але хотілося б, щоб воно якось реалізувалося. Так, по вопросу связанному с прикреплением места проживания родителей, у нас была практика, когда родители заключили материальный договор, связанный с порядком воспитания ребенка, совершенно указали отдельным пунктом, что ребенок проживает с матерью. Так, ну, проживает с матерью, а вопрос в чем? Как говорит психолог. Это не питання, це коментар, я гадаю, колега ділиться власним досвідом. Ну, да, дійсно, існують, я ж зазначала, що існують добровільні вирішення спорів, навіть не спорів, а добровільне вирішення питання щодо визначення місця проживання дитини. І це може бути усна домовленість, де батьки дійсно домовились, чи батьки замовчують цю домовленість, ну, на кшталт, типу, ти там, дитина проживає, там хай проживає, я не заперечую, і все, ну, якби ніякого документу не підписують. Можуть бути письмові якісь домовленості, ну, і, зокрема, договір між батьками, де визначають і порядок, і місце проживання дитини, і аліменти, які сплачуються, і порядок виховання дитини, і все таке інше в одному договорі. Да, воно існує, і ну, цей сам договір, він не є підставою для того, щоб мати могла з цим договором виїхати за кордон, показавши цей документ, чи могла піти до органів, які здійснюють реєстрацію дитини за місцем проживання, і тим самим зареєструвати місце проживання без змови і згоди іншого батька. Тому це дуже добре, що воно є, але ж воно, скажімо, не вирішує питання, воно може стати підставою для задоволення позову про визначення місця проживання. Скажімо так, оскільки законодавство вимагає надання саме певних тверджень місця проживання, це рішення суду і це висновок про органу підпитування про підтвердження цього місця проживання дитини разом з матір'ю. Так, колеги, чи є ще якісь питання у вас з приводу сьогоднішньої теми? Напишіть, будь ласка, чи вона вам зайшла, чи вона вам цікава, чи може ви якісь питання не почули, чи якісь питання хотіли почути би ще. Можливо, наступного разу щось інше вас цікавить. По существу, Владимир пишет, что он не согласен, что с таким договором нельзя выехать за границу. По существу, такой договор удостоверенный нотариус является согласием отца.
Отчасти, понятное дело, что согласием отца на что он является? Он является согласием отца на то, что ребенок проживает с мамой. Но по факту есть перечень документов, которые мама должна предоставить при прохождении пересечении границы, пограничникам, соответственно, должна предоставить определенный вид документов. Если это касается нотариальных документов, то это заявление о согласии на выезд ребенка за границу, где указана конкретная страна, срок и с кем едет ребенок. То, что нотариально. Другие документы, которые требуют, это требуется только лишь вот вызовов и решения суда. Если у вас есть такая практика, ну, то, что вы не согласны, я тоже не согласна, потому что если стороны договорились, то, собственно говоря, кому какое дело, в том числе пограничникам, куда, ну, чего они должны лезть в отношении отца и мамы, если они так решили, с одной стороны. А с другой стороны, он же этим дал согласие только лишь на что? На то, что ребенок проживает, а вдруг она его будет вывозить, а он и не знает об этом. То есть есть какие-то определенные способы защиты от злоупотребления, в том числе и мамой, и папой. Если у вас есть практика по этому вопросу, я буду рада это тоже услышать и увидеть, что действительно можно по такому договору выехать. Ну, нет, мне это интересно, я не знаю, я такого не встречала. Если у вас есть, то делитесь. Будем применять. Елена, такой еще вопрос, может быть, ну не совсем вопрос, просьба. А с учетом того, что вы являетесь семейным медиатором, можно вот вкратце о том, каким образом еще, кроме судебного, да, можно реализовать весь спектр прав ребенка, реализовать, предусмотреть, закрепить, как угодно можем говорить. То есть. Спасибо, Светлана, интересный вопрос. Ну, скажем так, ну, конечно же, я как медиатор за то, чтобы стороны договаривались. И договаривались в том числе, и в первую очередь договаривались по месту жительства ребенка. Без этого, ну, как бы, без этого, ну, дорога в никуда. Если они не договорились и выясняют отношения, как правило, они выясняют отношения по поводу, чьи интересы больше нарушены, папа или мама, и кому что за это будет, и совсем никто не учитывает интересы ребенка в этом случае, то как раз вот в случаях про договоренность это самое как бы, классное, что может быть, если они договорились. Но, к сожалению, реалии таковы, что договорились – это одна сторона медали. И это очень хорошо, что договорились и имеют какие-то понимания, как нужно жить дальше и как жить ребенку в том числе дальше, и где ему будет лучше, и как ему будет лучше. Но есть внешний мир, есть государство, которое имеет свои какие-то требования по этому вопросу. И, соответственно, требует наличия тех или иных документов, в том числе и решения суда. Естественно, решение суда в случае, когда стороны, это, ну, равно как и стороны готовы на совместный развод и совместно готовы подать вместе готовы подать совместное заявление, также и здесь. Если стороны готовы подать совместное заявление об определении места жительства, то это будет здорово, если такая история действительно будет. Потому что, к сожалению, ни пограничники, ни другие органы государственные не будут и никогда не верили и не будут верить просто словам, что мы тут такие классные папа и мама, мы договорились и все у нас окей, и мы тут все решили, и у нас вот тут даже нотариальный договор есть, где мы решили, что ребенок проживает со мной, почему вы меня не выпускаете? Ну, потому что есть определенные государственные гарантии защиты, в том числе и прав детей от злоупотребления тех же родителей в той или иной степени, поэтому конечно же, договоренность между родителями и наличие понимания и коммуникации, оно упрощает эту ситуацию и систему. И, возможно, даже вот
как медиатор скажу теперь точно, что вот если стороны договорились и понимают, о чем они живут дальше, вот они развелись, но они понимают, о чем они живут дальше, у них остались дети, один, два, три, неважно сколько. И в таких случаях вообще, в принципе, маме, папе, независимо от того, где ребенок будет проживать и с кем будет проживать, решение ни об определении места жительства ребенка, ни о подтверждении места жительства ребенка не нужно будет, потому что они понимают, что они договорились раз и навсегда, что в случае, если нужно, то папа даст согласие на выезд. В случае, если нужно, то мама там, или папа даст разрешение на перерегистрацию места проживания. В случае, если там нужно, мама отпустит детей к папе на лето или куда-то, или когда-то, и не будет у нее поводов сомневаться в том, что вдруг он, не дай бог, ее этих детей не вернет или изменит место жительства. То есть вопрос как раз вот наличие налаженной коммуникации, понимания интересов детей и адекватного отношения родителей к этому всему как раз и, скажем так, нивелирует необходимость иметь такие подтверждающие документы в качестве и решения суда, и соответствующих выставок. Им просто они не нужны, они и без этого договариваются. Мы говорим как раз о моментах, когда, ну, скажем, стороны не могут этого делать ввиду каких-то там наличия каких-то конфликтных ситуаций и недопониманий. Поэтому медиация, конечно, поможет. Минутка рекламы медиации. Ну, мы идем потихоньку именно к тому, чтобы в нашу культуру вошло вот эта необходимость изначально все-таки мирно разрешать какие-либо споры. Ну, абсолютно верно, я же говорю, если даже, ну, оно просто не нужно будет, если расторжение брака юридически оформить нужно и нужно иметь решение суда, то в данном случае определение места жительства ребенка, оно не требует обязательного урегулирования, оно требует урегулирования только в случае, если нет коммуникации и нет возможности получить те или иные от второго родителя разрешения и существуют какие-то злоупотребления с одной или двух сторон. Коллеги, какие еще есть вопросы, пожалуйста? Комментарии. Вот, кстати, в этом проекте закона, они, кстати, вот, ну, вот не знаю, если у кого-то есть какое-то понимание, что происходит, тоже дайте какую-то обратную связь, если есть. Но это действительно будет очень хорошая штука, потому что, ну, я принимаю в центре там, ГЦП, Громадский центр правосудия, где приходят мамочки, они, ну, как бы с необеспеченных семей, с аналогичными вопросами и приносят в том числе и отказы опеки в рассмотрении, даже не в отказе, в подтверждении, в рассмотрении, потому что не существует спора. Но при этом, чтобы вы понимали, если существует спор, то они точно не будут, то они откажут по сути, потому что, как бы, если есть спор, зачем им это нужно, идите в суд и там решайте. То есть суд принимает решение. Здесь все равно, как бы, конечная инстанция суд. А этим законопроектом они предлагают, во-первых, ну, то, что, как бы, в случае отсутствия спора совместно обращаться, установить срок не больше 2 месяцев и установить, что отсутствие спора, отсутствие спора про место проживания дитини не є перешкодою для розгляду відкритої справи в порядку позовного провадження та ухвалення судом рішення. То есть, ну, если нету спора, я считаю, что в любом случае спор есть. Даже если он не открытый, он скрытый. И в любом случае мама бы не обратилась за таким решением, если бы не было бы спора. Если бы была уверенность в том, что сегодня он даст разрешение, что его можно найти, что он не на заработках где-то за границей, что он в адеквате, что он не наркоман, не алкоголик, что он захочет дать разрешение, а не попросит за это денег, как часто бывает, ну, к сожалению, да, и тоже такие люди приходят и рассказывают, что я не хочу давать согласие на выезд. Ну, не хочу. Я говорю, а чего не хочу?
Ну, это что, ребенок, почему вы не хотите? Вы алименты платите? Нет, не плачу. Я говорю, а ребенка когда видели в последний раз? Ну, я 5 назад видела. Говорю, а что же вы хотите дать разрешение на выезд? Ну, в чем проблема? А почему она мне заплатит? Ну, то есть отношения отцов, ну, есть, не говорю все, но есть категория таких кадров, которые говорят о том, что, ну, давай, пусть она мне заплатит денег. Поэтому, естественно, на камеру и на... в органе опеки и попечительства и в суде он будет говорить о том, что наученный адвокатами какими-то, что спора нет. Нет, значит, нет спора, нет оснований для принятия, удовлетворения, рассмотрения вообще этого дела. Я не против. Но реализовать это не против, невозможно. Поэтому... Коллеги, я была очень рада, что вы меня выслушали, что я надеюсь, что я была чем-то вам полезна. Если у вас возникнут какие-то потом вопросы, пожалуйста, есть контакты мои, пишите вопросы. Если хотите предложить какие-то семейные темы для следующих обсуждений, можете написать, опять-таки, в АПО, либо написать под постом моим в Фейсбуке, какие темы, чтобы она не потерялась, и я буду понимать, что есть интерес там к таким или иным темам. Будем... Можете написать нам в отделение Ассоциации правники в Одесской области. Мы также свяжемся с Еленой для обсуждения дальнейшего возможного семинара. Коллеги, я смотрю, как бы вопросов нету. Вопросов много, от слова нет вообще, да? Я хочу поблагодарить вас, Елена, за то, что вы сегодня нашли время выступить перед нами, поделиться своим опытом. Это очень ценно. Мы рады, мы, это я говорю от лица Ассоциации юристов Украины, что вы являетесь нашим членом, и в дальнейшем также надеемся на плодотворное сотрудничество. Коллеги, пожалуйста, контакты все есть, вы можете связаться со мной, с Еленой на Фейсбуке, также на страничке на Фейсбуке в отделении Ассоциации правников Украины в Одесской области. Также вы можете связаться, если вас интересуют дальнейшие какие-то темы, вы можете предлагать. Также по поводу членства Ассоциации правников тоже туда же обращайтесь. И благодарю вас за внимание и за то, что вы сегодня были с нами. Спасибо, и тогда... Мы, наверное, будем заканчивать. Да, спасибо вам большое. Спасибо, что пригласили. Спасибо, что выслушали. Буду рада принимать участие в общих мероприятиях по семейным вопросам. Спасибо. Мы всегда очень рады экспертам и благодарим их за то, что они находят время для того, чтобы делиться своей экспертизой. Спасибо и всего доброго, хорошего вечера. Спасибо.